подивіться заяви польського прем'єр-міністра, подивіться інших, вони кажуть, у них все, кінець, катастрофа. Без українців врожай пропаде, без українців економіки їхній кінець буде і так далі. Чому українці повинні піднімати економіки сусідніх країн? Чому б влада не проводить таку політику, щоб українці працювали на власну сім'ю, на добробут свій і на добробут рідної країни? А вони навпаки людям забороняють тепер ще й виїжджати. Роботи не дали, зарплати не дали, можливості годувати свою сім'ю нічого не дали. Відкрити холодильник. У переважної більшості людей там пустий холодильник. А вони забороняють виїжджати. Що таке заборона на виїзд заробітчан? Це фактично скасування безвізу в односторонньому порядку. Україна скасовує безвіз і фактично будує новий берлінську стіну для власних громадян, щоб не пустити їх за кордон. А що ви їм тут в Україні дали? Де в них тут перспектива із вашою політикою? Її немає, тому цю політику треба міняти, радикально міняти. От що ми пропонуємо і знаємо, як це зробити.